Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Медикам Сумщини представили нового очільника. Влада розпочала перевірку готовності бомбосховищ. «Сумиобленерго» презентує відкриття кол-центру та оплату послуг через сайт. Близько 300 цивільних поповнили лави сумського прикордонного загону. Сумські педагоги вирішили підтримати військових. До них долучилися учні. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Медикам Сумщини представили нового очільника. Ним став 34-річний уродженець Сумщини Сергій Бутенко. Дві вищі освіти – медична та економічна – досвід роботи в багатьох лікарнях регіону. Все це, на переконання губернатора області Володимира Шульги, дозволить новому керівнику в дуже короткий термін повернути довіру людей до лікарів та реформувати медичну галузь області. Новий очільник медиків – сумчанин, що здобував освіту в Лебедині. З 99-го року пройшов шлях від завідувача ФАПом до хірурга-травматолога. Сергій Бутенко за другою освітою – економіст, випускник Національної академії управління при президентові України за спеціальністю реформування медицини. Працював у Верховній Раді, був радником нардепа, нині губернатора Сумщини Володимира Шульги. Тому керівник області особисто і представляє новопризначеного начальника управління охорони здоров'я. Знаю Сергія Павловича як людину, яка є патріотична людина, відповідальна, чесна. І ці найголовніші якості разом з професійністю, а те, що він знає і проходив з самих низів в цій вашій сфері і працював на середніх ланках, дає йому досить велику можливість зробити реформування галузі. Очільник регіону одразу озвучує головне завдання, що ставить перед галузі охорони здоров'я та її новопризначеним керівником. Щоправда, пріоритети такі ж, як і раніше. Сумська обласна державна адміністрація покладає дуже великі сподівання на те, що багато бюрократичних речей вони зникнуть за нового керівника. Ми повинні зробити все, щоб людина в Сумській області, навіть в самому маленькому місті, районі, вона отримала ж таку саму медичну допомогу, як це відбувається зараз в столиці. Головний медик Сумщини погоджується, говорить, має аналіз роботи галузі за останні 10 років. І вже найближчими днями почне знайомство із роботою в районах. В майбутньому обіцяє самостійно виїжджати у складі бригад спеціалістів глибинки, аби зробити медицину ближчою до людей. Спеціаліст відповідає за життя людини від обласного центру до села. І тому також я буду наполягати, ми будемо організовувати виїзні бригади обласних спеціалістів, завідуючих відділень, лікарів вищої категорії. Не для того, щоб просто ми були в відділенні, завідуючи відділенням, весь зайнятий. До людей будемо йти. Навіть я з головними лікарями буду їхати в село, як матиму час для цього, я виділю для цього час. І ми покажемо, що на Сумщині медики з людьми. За розпорядженням губернатора медики регіони працюватимуть в режимі жорсткої економії. Крім того, мають в найближчий час зробити свою діяльність більш прозорою, зокрема, оприлюднити всі закупівлі товарів і послуг. Володимир Шульга говорить, система має працювати по-новому. Якщо ви будете, деякі з вас планують працювати по-старому, так не вийде. З такими людьми ми будемо прощатись незалежно від того, чи професійна людина чи ні, тому що перше – це чесність. Весь процес реформування медичної галузі теж обіцяють зробити публічним, а зміст реформ пояснювати через мас-медіа та громадські організації. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Делегати 12-го з'їзду ВО «Батьківщина» одноголосно підтримали свого лідера Юлію Тимошенко кандидатом в президенти України. Сама ж політик вважає, настав час реваншу. Люди на Майдані створили країну справедливості. І цей досвід треба перенести на всю державу. Подробиці з Києва у репортажі Ольги Галицької. Свій 12-й з'їзд Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проводить в центрі столиці на Софіївській площі, історичному місці, місці єднання. Говорять, аби бути доступнішими для людей та залучити до обговорення важливих для країни питань якомога більшу кількість небайдужих.
Головна теза зібрання – висунення кандидата на посаду президента. Представники та делегації з різних районів чекають на виступ свого лідера, бо приїхали підтримати саме її. Сумська делегація налічує 350 чоловік. Це всі небайдужі наші люди своїми силами приїхали сюди на з'їзд, на 12-й з'їзд партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», щоб підтримати висування нашого лідера, кандидатом в президенти України. Ми впевнені в тому, що наш лідер Юлія Тимошенко, вона може зробити те, заради чого ми стояли на Майдані. Бо ми стояли на Майдані за справедливість. І я думаю, що прийшов час встановити справедливість. На підтримку відновлення справедливості в Україні виступили європейські політики, представники Міжнародного демократичного союзу, екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі, українські чемпіони-паралімпійці. Чимало емоцій викликала поява представників українського донедавна опозиційного політикуму. Промова Юрія Луценка та чинного прем'єра Арсенія Яценюка поставила остаточну крапку в обговоренні кандидатури від «Батьківщини». Юля, ти повинна не очолити, не реформувати, а зламати цю систему, і ми чекаємо на цьому з'їзді, тут і сьогодні, плану нової країни без бандитів, без олігархів, без корупції. Ні Юлії Тимошенко, ні будь-кому іншому, переконаний, не потрібний адміністративний ресурс. Потрібно тільки одне – воля українського народу. Як глава уряду України, гарантую, що ми забезпечимо чесність і прозорість виборів. Президентом України буде той, за кого проголосує високодостойний і вельми поважний український народ. Так, як і раніше, під гасла, зриваючи шквал овацій, на сцену вийшла лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко подякувала своїм прихильникам, які всі 933 дні її ув'язнення стояли у наметовому містечку під Печерським судом та вікнами лікарні. А у своєму виступі зазначила, на Майдані вперше за 22 роки люди повернули владу на своєю долею. Змогли створити країну справедливості, гармонії і тепер мають досвід, який варто перенести на сферу державного будівництва. Ще одне переконання кандидата – Україна в найкоротші терміни має стати повноправним членом ЄС. Бо наша держава не лише географічний, а й духовний центр Європи. Також лідер «Батьківщини» вважає своєю метою припинення окупації Криму і впевнена, що Україна поверне та звільнить півострів. Я не сприймаю заяви, які сьогодні лунають в світі, і ті аналітичні довідки, які підкладають лідерам найбільших країн, що Крим вже втрачений для України. І з цим треба змиритися. Я хочу вам зараз відповідально сказати – я ніколи з цим не змирюся. Крим – це Україна. Крим – український. І ми повернемо його собі і звільнимо від окупантів. Політик пропонує звернутися до суду в місті Гаага та добитися міжнародного кримінального переслідування всіх осіб, які організували окупацію Криму, та сформувати перелік матеріальних претензій до Росії за анексію півострова. Та головним завданням президента Юлія Тимошенко вважає побудову України, яка змінить увесь світ. Завдання майбутнього президента – не йти за подіями, ні в якому випадку не копіювати помилок і неефективних стратегій розвитку інших держав. Ми можемо з вами зробити настільки сильну і красиву країну, що вона почне міняти не тільки життя українців, а життя всього світу. Я в це вірю. І я буду цьому служити стільки, скільки у мене вистачить сил. Після більш як двохгодинного обговорення з'їзд на Софіївській площі одноголосно підтримав висунення Юлії Тимошенко в кандидати на пост президента України, вибори якого відбудуться 25 травня. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Сміттєві баталії в Сумах продовжують лишатися темою номер один. Місто не можуть привести до відповідного санітарного стану. З новими перевізниками сміття мерія розриває договори, а сміттєвий полігон обласного центру не витримує навантаження. Після невизнання прокуратурою переможців нового сміттєвого конкурсу мерія відправила компаніям листи про розірвання угод. Тепер у них є 20 днів для розгляду, погодження розірвання договору або початку судового процесу. Контролювати ситуацію зобов'язали виконуючого обов'язки директора міського департаменту інфраструктури Євгена Дамова. Ви відповідаєте особисто,
сьогодні як виконуючий обов'язки. За всі питання, які будуть з 1 травня. В цей час нинішні перевізники сміття продовжують не надто сумлінно ставитися до своїх обов'язків. Проблем додають і негаразди з міським сміттєвим полігоном. Ми не можемо на сьогодні товариство «Глінко» Сумному Сум надавати послуги окрім сміттєвозів у нічний час, тому що це для цього потрібні додаткові кошти на освітлення, на спецтехніку, на перевіз працівників. На цьому тижні ми припиняємо прийом у нічний час. Ще одна проблема – борги перевізників перед комунальниками. Якщо заборгованість Амусона становить лише 9 тисяч, то компанія «Грінко» винна суми жилкомсервісу з серпня минулого року понад 100 тисяч гривень. Однак в мерії радять комунальникам не влаштовувати бойкот. Працюйте і не зупиняйтесь. Будемо допомагати. Не будуть ці перевізники, будуть інші перевізники. Але зупиняти полігон ні в якому разі не можна. Ще в нас такої проблеми не було. Не вдається мерії впоратись із опалим листям та гіллям. Виявляється, вся справа у недобросовісності деяких комунальних підприємств. Уважаємо роботники жилищної сфери, давайте вважати друг друга. У мене точно такі роботники, як і у вас. Вони проходять утром, убирають проїжджу частину, а ви потім після обіду виносите цю ж листву з дворових територій. І опять приходиться вбирати панову. Міськрада також ініціює початок обіцяного аудиту головних комунальних підприємств – шлях Рембуд, Сумижитло та Міськводоканал. В останньому комісія фінінспекції вже встигла попрацювати. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. У комунального підприємства «Електроавтотранс» новий очільник – депутат Сумської міськради Олександр Перчаков. Також офіційно приступили до своїх обов'язків заступники мера. Олександр Перчаков, що очолив тролейбусне управління, протягом останніх 3 років перебував на посаді заступника директора комунального підприємства «Міськводоканал». Офіційно до своїх обов'язків приступили і заступники міського голови Сум Іван Бортнік та Володимир Войтенко. По них завершилася спецперевірка, яка ще триває відносно секретаря міськради Олександра Лисенка. «Сумобленерго» на марші впровадження сучасних послуг та сервісів. Нині компанія презентує відкриття кол-центру для побутових споживачів та нову послугу для населення – оплату послуг електроспоживання через сайт. У «Сумобленерго» кажуть, роблять все необхідне, аби спростити процедуру розрахунків та стати більш відкритими для населення. Рухаючись у ногу з часом, ПАЦ «Сумиобленерго» продовжує модернізацію надання послуг населенню. Компанія прагне бути партнером для своїх клієнтів, зокрема, звичайних побутових споживачів електроенергії. Віднедавна в нас запрацював кол-центр, з яким ми сподіваємося, якість обслуговування наших клієнтів суттєво підвищиться. Хто не знає, то можна в будь-який момент дня і ночі з будь-якої точки Сумської області зателефонувати за номером 0800 500 247 і отримати повноцінну інформацію з будь-яких питань, які турбують споживача в питаннях електропостачання. Напередодні підприємству у співпраці з Приватбанком вдалося запустити ще одну революційну послугу для своїх споживачів. Нам вдалося розпочати надання споживачам безкоштовної послуги, як здійснення оплат за спожиту за використану електричну енергію на сайті ПАЦ «Сумиобленерго». Новий сервіс, каже Михайло Ільницький, дасть змогу значно пришвидшити оплату за отримані послуги і дещо розвантажити роботи касирів. Відтепер кожен споживач від молоді до людей похилого віку може без жодних проблем скористатися цією послугою. На сьогодні споживач, не витрачаючи часу на черги, не виходячи з дому, може, скориставшись за допомогою сайту soye.com.ua, зайти на сайт і провести оплату за спожиту електричну енергію. Адреса сайту зазначається на кожній квитанції, які отримують наші побутові споживачі. Саме зайшовши до сайту, вибираєте вкладку «Мій рахунок», натискаєте на неї і, зареєструвавшись, маєте можливість подивитися свої контрольні покази, графік споживання, графік нарахувань, стан розрахунків та вже можливість оплатити рахунок. Важливо й те, що після розрахунку через сайт «Сумиобленерго» споживач за необхідності може роздрукувати звичну квитанцію про оплату. Такий сервіс вже нині дає свої результати. Біля кас практично немає клієнтів. В компанії говорять, це лише початок модернізації сервісів та послуг для населення області.
Це перша ластівка. Через деякий період часу ми плануємо укласти договори ще з декількома партнерами, які будуть надавати нам ці послуги, такі як, наприклад, «Портмоне». Окрім цього, найближчим часом у співробітництві з Приватбанком енергетики планують запровадити низку сервісів. Серед них – оплата за спожиту електроенергію частинами та регулярними платежами за допомогою банківських операцій. Суми Обленерго кажуть, будуть і надалі рухатись до максимально комфортної співпраці зі своїми споживачами по всій Сумщині. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, ITV. Від посадовців військовим. Мерія допомагає Сумському реактивному полку як грошима, так і речима першої необхідності. Підтримати армійців чиновники закликають і городян. Сумський реактивний полк у повному складі рушив на планові навчання в Чернігівську область. Разом із військовими поїхали мобілізовані мешканці Сумщини. Сьогодні і завтра останні наші призовники виїжджають уже на розташування в Чернігів. От вони там виїжджають на 45 діб, якщо як ви знаєте, і там уже будуть вони нести своє бойове завдання. У міськраді допомагають полку та призовникам, чим можуть, домовляються про безпечний рух колон і налагодження харчування, виділяють кошти. Міське управління освіти вже перерахувало одноденний заробіток на потреби полку. Підтримати армійців вирішили також приватні підприємці. Ми допомагаємо їм транспортними послугами. Те, що вони звертаються до нас, а ми тоді вже звертаємося до приватних перевізників, ми використовуємо наше комунальне підприємство. А те, що стосується ремонту, от вчора вони кажуть, ми також будемо допомагати спеціалістами, які у нас є на наших комунальних підприємствах. Ми будемо допомагати запчастинами, бо сьогодні їм запчастини потрібні всі, там БУшні, не БУшні інструменти. І також ми будемо нашими комунальними підприємствами, деяка є можливість їм допомагати. Сьогодні форма у всіх є. Я дуже подякувати хочу підприємству «Технологія», яка до цього долучилася і забезпечила наших призовників, тому що наші призовники дуже зараз гарна форма. З обувью також рішаємо це, звертаємося до обласної адміністрації, до підприємства «Талант», яке знаходиться в Ромнах, вони шиють обув. Реактивний полк відкрив благодійний рахунок, де збирає кошти для своїх потреб. Олександр Лисенко говорить, інших рахунків відкривати не збираються. Цей фонд, який рахунок цього фонду, який при реактивному полку зараз відкритий, він, я бачив, строго всю, як отчетність проходиться, як вони проводять звітність по цих коштах, то це всі бумаги, всі підписи, все є, тобто кошти передаються 100%, ми знаємо, що вони дійдуть до нашого реактивного полку. Відтак всіх небайдужих жителів області закликають допомогти нашим артилеристам у час напруженої ситуації на кордонах України. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, ITV. Де сховатися від бомбардування? У зв'язку із ситуацією, що склалася в країні, влада розпочала перевірку готовності бомбосховищ. Таких у Сумах більше сотні. Наша знімальна група побувала на об'єктах захисту заводу імені Фрунзе та відвідала сховище в районі КРЗ. Прихисток під землею. Фрунзенці проводять екскурсію підземним сховищем. Таких споруд на заводі два десятки. Усі в робочому стані. Працює система сповіщення, є світло та вода. Вода подається туди централізована, але це вже на той момент вода. Ці баки заповняються водою, коли ми їх повинні розховатися. Тут 4 тисячі літрів води, на двоє суток її достатньо. Працівники заводу показують легені сховища, вентиляційну кімнату. Сюди засасується воздух знаружи, тут він фільтрується і люди дишать чистим воздухом. Через ці фільтри. Это фильтры-поглотители. Установка предназначена для очистки воздуха при, скажем так, при угрозе химического заражения. На випадок відключення світла є дизель-генератор. Масляний насос для подачи масла, дизель-генератор, розходний бак для топлива під напором. Тут є запас на двоє суток дистопліва, масло, включається дизель-генератор і все обладнання знаходиться в робочому стані. Отсюда вода, воздух. Вхід до наступного сховища відкривають масивні сталеві двері. Я прошу вас звернути увагу на ці двері, герметичні двері. Тут встановлена спеціальна плотильна резина для того, щоб бойові отравляючі вещества була повна герметизація. Воздух попадав тільки в защитне сховище через фільтр-поглотитель. Додатковий захист від отруйних речовин – протигаз. В цьому ящику знаходиться 40 противогазів, різних розмірів. 40 штук.
ГП 5 і противогази з зеленими коробками. Деякі сховища не пустують і в мирний час. Це, наприклад, використовують для занять спортом. В случае необходимости это все можно будет быстро убрать и обеспечить здесь укрытие людей. Есть время, Ч плюс 12. То есть за 12 часов это все убирается, расставляются нари, группа по обслуживанию и укрывается. Захисні споруди в місті – спадок від Радянського Союзу. Усього в Сумах 120 підземних бункерів. Більшість – державні, близько 30 – у комунальній власності. Одне з таких сховищ знаходиться на території футбольного центру «Барса». На випадок загрози цей об'єкт громадянського захисту може стати прихистком для більш ніж півтисячі сумчан. Ось це нари. Ось це нари, одна зібрана. Один наверху, троє внизу, дерев'яні штеп, зараз покажу. У випадку військового нападу сховатися у бомбосховищах зможуть лише 30 тисяч сумчан. Решті доведеться самотужки дбати про свою безпеку. Тому вихід для населення – це укриття в простіших підвальних приміщеннях в жилих домах, це погреба, це частний сектор, і будівництво простіших укриттів, типу щелі, які можна будувати во дворі. За словами Олександра Даниленка, ті бомбосховища, що знаходяться в жилих будинках, перебувають у плачевному стані, бо їхнім ремонтом вже давно ніхто не займається. Через брак коштів є проблеми також із засобами радіаційного захисту. Але працює застаріла система оповіщення. Щодо радіоточок, то влада взялася за їхнє відновлення. Це вже зробили у дитячих садочках, школах, лікарнях, комунальних закладах. На черзі – бібліотеки. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Близько 300 цивільних поповнили лави сумського прикордонного загону. Як їм живеться в умовах, наближених до бойових, журналісти перевіряли у відділку прикордонної служби Краснопілля. Сергій Дорож за фахом фельдшер. Під час строкової служби теж був медиком. Умовами теперішнього стану на прикордонні задоволений. Я вчора ще утром на роботі був, а сюди вже вечором попав, десь в другій половині дня. І за нічого не служив? Я ж раніше служив 2 роки в западній групі військ, теж фельдшером. Нормально, кормять добре, тепло. Я не знаю, як там в других підрозділеннях, то тут гріх жалуватися. Хоч що на офіцерів, що на… ну, не знаю, як вдома. Після смачного обіду невеличка перерва і знову до теорії вогневої підготовки. Опановувати є що – пістолет, автомат, кулемет і навіть гранатомет. Вогнева підготовка на тему матеріальна частина автомата Калашникова, пістолета Макарова та правила їх експлуатації. Капітан нагадує схему неповного розбирання автомату Калашникова. Повторити вправу одразу бажають декілька добровольців. Новенький автомат піддається важко. Чого не скажеш про пістолет Макарова. Практика надає впевненості в рухах, і колишні вояки швидко пригадують забуте. У нас передбачено стрільби з стрілецької зброї, з особистої зброї. Також у нас є і групова зброя в прикордонному загоні, на відділах прикордонної служби. Ті, хто проходив строкову службу, пригадують військові навички на місцях дислокації протягом 3 діб. Ті ж, хто призваний вперше, проходять 5-денні курси на базі Сумського прикордонного загону і тільки після цього роз'їжджаються по заставах. На кордоні, запевняє командир Павло Лисак, поки усе спокійно. Явних провокацій не спостерігається, а от порушників вистачає. Майже щодня ми в пунктах пропуска на території Сумської області не пропускаємо громадян Росії, які за своїми даними не можуть підтвердити мету їхнього приїзду на територію України. Або їдуть на територію Криму, або намагаються перетнути державний кордон і попасти в Україну для того, щоб, ще раз хочу сказати, дестабілізувати ситуацію в Україні. Місцева влада, підприємці та звичайні громадяни усіляко допомагають військовим. Облаштовують інженерні споруди, збирають харчі, привозять усе необхідне. Купили їм і матраси, і одіяла, і подушки, то, що не вистачало. Провели водопровід у Славгороді, акумулятори купили. Що необхідно нашим прикордонникам, ми, Краснопільська громада, вирішується миттєво. Російський народ – це наші брати і сестри, але там є керівник-агресор, ми так його вважаємо. Він зробив нам анекцію Криму, ми боїмося, щоб не зробив анекцію наших областей. Та головна зброя українських військових – бойовий дух, який переймають навіть місцеві жителі. Цей пернатий агресор втрачає шанси на перемогу. Зрештою, від повної поразки його рятує миротворець з дубцем. Ігор Сільцов, Валерій Коваленко, АТВ.
Допомога військовим. Педагогічний колектив першої сумської гімназії вирішив не перераховувати кошти на благодійний рахунок реактивного полку, а власноруч привезти армійцям необхідне. Приклад своїх вчителів підтримали учні, які теж оголосили акцію допомоги сумським захисникам. Розуміючи напружену ситуацію в Україні, педагогічний склад першої міської гімназії вирішив не стояти осторонь, а допомогти місцевому реактивному полку. Ми вирішили, що не потрібно, мабуть, ось перераховувати кошти, тому що це дуже довго і так далі. Ми будемо робити те, що на сьогодні потрібне нашій державі. І тому ми, зібравши кошти, вирішили, зв'язалися, ви запитали, що потрібно вам сьогодні. Сказали ліки, ми закупили ці ліки і зразу ж привезли. Педагогів зустрічає Валерій Болденко, лікар сумських вояків. Каже, гімназія і полк спрацювали дуже оперативно та професійно, а ліки нині дійсно конче необхідні. Я поражений, я удивлен, що настільки наш народ відзивчив, наскільки народ наш думає о том, щоб ми здесь не остались без нічого. Вони мені позвонили, які медикаменти вам нужны. Ми составили список самых необходимых, самых это обезболивающие, это перевязка, противогриппозные, противовирусные, вот такие препараты. Частину ліків передадуть на військовий полігон до Чернігівської області, де нині проходить навчання склад 27-го реактивного полку, а частину залишать в Сумах. Ми оставимо кое-что себе, тому що здесь остається охрана городка, ще кое-хто останеться, тобто буде личний состав, який теж буде нуждатися в допомозі, не дай Боже, щось случиться. У гімназії цією допомогою для військових не обмежаться. Долучитися до благодійності вирішили учні. Вони випадково знають про те, що вчителі проводять таку акцію. Вони задають мені запитання, а чому, Катерина Іванівна, ми не можемо прийняти участь у даній акції? З понеділка об'являється дана акція для учнів нашої гімназії. Я думаю, до кінця тижня діти також, що, як можливо, що можливо, допоможуть нашій армії. Наступного тижня гімназія обіцяє знову приїхати до військових, цього разу зі своїми учнями, які на гордість педагогів зростають небайдужими українцями. У мене онучка в першій школі. Так. 9 років. Дедушка, я тут затримаюсь, ми тут погуляємося. Добре, пограйтеся. Вам, що ви там робили? Чого ви грались? У війну. А ким ти була? А я була лікар-українка. Я була лікар-українка, так що ми не переможемо. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. А це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Погостовська. Далих вам вихідних та гарного настрою. Залишайтесь з нами та до зустрічі.